всі установи виконання покарань, а тим паче слідчі ізолятори, потребують реформування, великого реформування відповідно до європейських вимог. Тобто стоїть питання, що дана концепція, відповідно, максимально повинна привести нас до вимог Європейського комітету проти тортур, відповідно, і до вимог європейського законодавства. Основні зміни, які стосуються концепції державної політики у сфері реформування кримінально-виконавчої служби, яку затвердив президент, стосуватимуться покращення умов утримання ув'язнених, а саме перехід від казарменного проживання до блочної системи, коли у одній кімнаті не 30-40 ув'язнених, а близько 4. Покращення медичного обслуговування, наразі тут на одного ув'язненого державою виділяється 23 копійки, модернізація засобів охорони в'язнів та модернізація підприємств при місцях позбавлення волі. Ця програма розрахована на 4 роки, відповідно. На протязі 4 місяців буде Кабінетом міністрів розроблена відповідна програма фінансова. От. І ми очікуємо, що вже з 2014 року, відповідно, ця програма буде в дії, і ми почнемо робити реальні кроки, відповідно, по даному указу. Що це значить? Якщо ми так проаналізували по установі виконання покарань, в цілому на область для цієї програми нам потрібно біля 40 мільйонів коштів. Тобто в рік на область десь 8 мільйонів. Головне, аби заплановані зміни фінансувалися державою без підривів, адже нині пенітенціарна система в Україні недофінансована на 42% від потреби.